Уже близько 20 обшуків у справах про корупцію в «Укроборонпромі» провело НАБУ. Цифру озвучив сьогодні директор бюро Артем Ситник. Розслідування, за його словами, проводять фактично з нуля, адже у детективів не було деяких відомостей, які оприлюднили журналісти. Нагадаю, за даними ЗМІ, син першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського налагодив постачання деталей з Росії контрабандою. Президент своїм указом звільнив Гладковського-старшого з посади. В «Укроборонпромі» звинувачення відкидають. Загалом у розслідуваннях НАБУ фігурують 10 підприємств. Деякі важливі подробиці щодо скандалу в «Укроборонпромі» розказав сьогодні президент. В інтерв'ю трьом провідним телеканалам відповіді глави держави на найгостріші питання дивіться одразу після реклами.